Біля частково затопленого печерного комплексу Тхамлуанг на півночі Таїланду атмосфера радості. Через 10 днів у ньому нарешті знайшли живими 12 зниклих підлітків і їхнього футбольного тренера. Это лучший день в моей жизни. Я столько дней ждала сына. Я думала, что его шансы на выживание 50 на 50. Я так взволнована. Первое, что я сделаю, обниму его. Хочу поблагодарить всех присутствующих здесь журналистов. Втім, батькам доведеться запастися терпінням. Лабіринти печери розтягнулися на 10 кілометрів. Діти перебувають на підземній височині за 4 кілометри від входу. Хлопчики виявили два британських дайвери, які добре знайомі з печерним комплексом, і проїхали на пошуки на прохання тайської влади. Їм довелося пробиратися по вузьких проходах через каламутну воду. Діти ослаблені, але загалом їхній стан здоров'я задовільний. Вчера мы неофициально оценили состояние их здоровья. Большинство детей здоровы. У некоторых есть незначительные травмы. И мы можем сказать точно, что опасных травм нет. Як вивести дітей на поверхню, поки не вирішили. Серед варіантів – навчити їх користуватися водолазним снарядженням або ж чекати, поки спаде вода. Мы не можем их вывести, пока это не будет безопасно на 100%. Поэтому не могу вам сказать, сколько дней им придется там оставаться. Поки хлопцам доставляють продовольство й балони з повітрям. Сьогодні наша місія – доставити провізію. Ми передадимо продукти команді ныряльщиків, яка внутрі. Все це дуже хороші новини. Восхищаюсь всіми, хто об'єднався, щоб знайти наших братів. Підліткам від 11 до 16 років, їхньому тренеру – 25. Як повідомляється, коли група досліджувала печеру, почався дощ. Рівень води піднявся і прикрив виходи. У цьому пекінському супермаркеті вже скоро деякі товари можуть стати дорожчими. Йдеться про ту продукцію, яку імпортують зі США. Цієї п'ятниці Вашингтон і Пекін готуються ввести нові мита в межах торгового спору. Если перебавить эти пошлины, то нам придется изменить цены. Если покупатели почувствуют, что цены будут слишком высокие, то продажи пойдут на спад. Покупці незадоволені. Тепер за деякі види горіхів, сиру, віскі та інші товари доведеться платити більше. Думаю, це глупо. Ніхто не виграє. Тобто, це глупе рішення. Думаю, це плохо. Всі ведуть друг з другом бізнес. Політикам не стоит создавати людям проблеми. Тобто, не треба робити товари слишком дорогими. Китай планує ввести 25-відсоткові мита на 659 позицій американських товарів обсягом 50 мільярдів доларів. США також обіцяють відповідні тарифи. Вашингтон каже, що Китай краде американську інтелектуальну власність, використовуючи правила спільних підприємств та інші положення. У п'ятницю США планують ввести мита на китайські товари об'ємом 34 мільярди доларів. Однак це буде лише перший пакет санкцій. Загальний обсяг мит може досягти 450 мільярдів. Президент Колумбії Хуан Мануель Сантос взяв участь в урочистостях на честь внесення одного з національних парків до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Чірібікета – найбільший парк Колумбії. Відомий він різноманіттям рослин, а також тепуї – скельними утвореннями з плоскими верхівками. ЮНЕСКО вчора об'явило, що парк Чірібікета – це не тільки природне, але й культурне наслідя людства. Для этого парка, для Колумбии, нашей природоохранной политики и всего человечества – это важный шаг. У всьому світі Чірібікета також знають завдяки давнім наскільним малюнкам. Їх тут виявили більше ніж 70 тисяч. В этом парке, возможно, собрана самая большая в мире коллекция такого искусства – наскального искусства. Здесь более 70 тысяч картин, некоторым по 20 тысяч лет. Напередодні президент Колумбії підписав розпорядження про збільшення площі зони, яка охороняється до 40 тисяч квадратних кілометрів. Список ЮНЕСКО поповнився об'єктами із інших країн світу, зокрема Японії, Франції і Саудівської Аравії. 42-е засідання комітету організації буде проходити до 4 липня в Бахрейні. Вивчать близько 30 заявок. Серед схвалених пропозицій – французький регіон Овернь, де розташований природний парк вулканів, японські християнські храми, серед яких і найстаріша церква країни, розташована в Нагасакі, а також саудівський оазис Ель-Хаса – один із найбільших у світі.
більшості однолітків восьмирічного Лорана Сімона безтурботні канікули. Але цей хлопець з Бельгії має вирішити складне питання – якій професії присвятити життя. Середню освіту він здобув за 2 роки. Тепер пора вступати до університету. Я очень рад и горжусь тем, что окончил школу. Не знаю, чем займусь дальше. Буду думать об этом в ближайшие 2 месяца. IQ Лорана 145. Зазвичай цей показник у людей у діапазоні від 85 до 115 пунктів. Батьки юного генія готові прийняти будь-який вибір сина, поки він схиляється до професії інженера, але точно ще не вирішив. Он с нетерпением ждет, когда сможет расправить крылья в університеті і заняться чем-то увлекательным. Лоран народився в Остенде, зараз живе в Брюге. Його батько сподівається, що хлопчик обере бельгійський або нідерландський університет. Однак талановиту дитину запрошують вищі всього світу.